Оце перша яхта, яку ми зробили, яка ходила на Тернополі. Це фото зроблено у 80-х роках минулого століття. Тоді тернополянин Володимир Корнієнко з командою створили справжню яхту. Чоловік не покинув улюблену справу молодості. Він продовжив виготовляти вітрильники. Щоправда, вже у мініатюрі. Перший мій корабель, то був ще на початку 90-х, це була пляшка з-під амаретто. От. Я побачив цю пляшку, думаю, все, зроблю. Але спочатку треба прочитати, хоча вникнути в ту епоху. Коли я збирав моделі без пляшки, я бачу, що воно складність дуже велика. По-перше, там треба мати дуже багато знань. Яких? Як побудований корабель, які снасті, яка оснастка, як парус розвертається, під які курси, під якими курсами ходить. Мініатюрні судна Володимир створює за кресленнями. Далі переходить до деталей. На один корабель майстер використовує більше тисячі елементів. Моделі вітрильників історичних епох він поміщає у скляні пляшки. У мене багато барменів знайомих, то вони мені лишають пляшки. А от такі вже пляшки я купую на базарі. Ви бачите, оця пляшка їй більше 100 років. Бачите, тут нема швів на неї, вона дута. Якщо брати звичайну пляшку, то на ній завжди є шов. Вона по формі роблена. У горловину пляшки вітрильник не потрапляє цілісним, зізнається Володимир. Майстру доводиться розбирати його по частинах, а далі склеювати всередині скляної посудини. Це він робить, використовуючи різні елементи. Їм можна десь попхати щось, підсунути. От. Тут для клея. Наносити клей. У колекції чоловіка близько 30 моделей кораблів, хоча насправді, каже майстер, їх набагато більше. Судна Христофора Колумба, Фернана Магеллана, Джеймса Кука та інших першовідкривачів відніються на стележах у кімнаті тернополянина. З найдавнішою історією – вікінгівський дракар. Його тернополянин створював близько 2 місяців. Бачите, там 3 ряди весел. Ото кожне весло, ото треба було зробити, щоб вони були однакові. За роботою чоловіка чи не щодня спостерігає дружина Олена. Вона захоплюється його моделями кораблів. Каже, ця справа не з легких та вимагає неабиякої витримки та терпіння. У чоловіка просто унікальні роботи, надзвичайні. Це збір таланту, уміння, знань. Я просто захоплююсь такими речами і повторити, навіть знаючи, бачачи процес від початку до кінця, я навіть не уявляю, я б не змогла повторити. Невдовзі у колекції мініатюрних вітрильників Володимира Корнієнка з'явиться нова модель. Це буде човен запорізьких козаків. Над ним чоловік вже працює та невдовзі обіцяє поділитись результатом.